глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Журналісти програми «Схеми» отримали в розпорядження аудіозапис наради у кабінеті керівника підрозділу державної компанії «Енергоатом», учасники якої обговорюють, як приховати факти зникнення частини коштів, виділених на будівництво централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива на Чорнобильській АЕС. Результати розслідування опублікували на сайті Радіо Свобода. За даними «Схем», керівництво «Енергоатому» у грудні 2020 року публічно заявляло про майже 100% готовність об'єкта, але водночас для завершення будівництва уклала непублічну угоду на 422 мільйони гривень з новим приватним підрядником фірмою КБР, яку залучили незаконно, без проведення належного тендера. «Схеми» з'ясували, що протягом 2021 року «Енергоатом» непублічно перерахував цій приватній компанії вже понад 1 мільярд гривень на завершення будівництва сховища, якого досі не ввели в експлуатацію. Повідомляють, що 28 грудня 2020 року в кабінеті Миколи Божка, керівника «Атомпроект інженірингу» підрозділу «Енергоатому», який є замовником будівництва від держави, відбулася розмова у присутності приватних підрядників та субпідрядників, які до цього привласнювали державні кошти на будівництво сховища. Ви ж розумієте, що гроші пішли, продані, спіжені і таке інше. Потрібно знаходити інші джерела фінансування. І до того ж їх треба якось узаконити. Як? Ми ще не дуже розуміємо, каже голос, схожий на голос Миколи Божка. На аудіозаписі чиновник радиться з присутніми, як приховати корупцію. У мене є діри, які простіше залатати з того боку, ніж з цього. Тому що діри бувають різні. Тому слухайте уважно, припиніть панікувати. Ми сильно напружуватимемося для того, щоб максимально вас витягнути. Тому що витягнувши вас, ми витягнемо себе. Нам вашої крові не потрібно, каже він. У розмові згадують закупівлю одного з головних елементів сховища – системи контролю радіації. Вам за систему радіаційного контролю додатково заплатили 22, правильно я розумію? Мені треба було вас виручити і себе виручити. І тому ми там пішли на реальні порушення. Ми заплатили вам гроші нецільові, до першої перевірки, каже голос, схожий на голос Божка. За даними журналістів «Схем», у грудні 2020 року субпідрядник будівництва «Укренергомонтаж» отримав додаткові 22 мільйони гривень на системи радіаційного контролю від нового генпідрядника фірми КБР. Хоча, як зазначають «Енергоатом», за документами раніше вже закуповував цю систему через колишнього підрядника будівництва «Укрбудмонтаж». До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.